Віра Петрівна живе неподалік Херсонської типографії, куди поцілили російські снаряди минулої доби. Під час чергового обстрілу Херсона вибухи пролунали, каже, близько 22-ї години. Грохот такий був, і ми удивились, там дом ще порушили, жилий дом і нашу любимую фабрику, друкарську фабрику. Ми так і оточені, що так нас бомблять. Ми любимо Україну і будемо жити, хоч нас бомблять. У ніч 16 на 17 січня снаряд вдарив і у Херсонський театр ляльок, розбив дах над сценою. Там зараз є велика така дірка, десь 5-6 квадратних метрів. От. Слава Богу, що снаряд був звичайним, не запалювальним, тому пожежі в театрі немає. Є розрушення освітлювальної системи сцени, штанкетної системи сцени. Зараз у театрі ремонтують дах, щоб захистити від дощів. За минулу добу російська армія 83 рази обстріляла Херсонщину, з них 26 – місто Херсон, повідомили в Херсонській ОВА. Вони, як завжди, б'ють по критичній інфраструктурі, продовжують боротися з театрами, з медичними установами. Прильоти, як завжди, там мінометні прильоти, РЗСВ. Вони гатять із танків, і ми вже знаємо про заборонені Женевською конвенцією запальні боєприпаси, які вони використовують постійно на території Херсонщини. І вони спричиняють пожежі по всій території. За інформацією ОВА, за минулу добу внаслідок обстрілів області російськими військовими четверо жителів Херсонщини отримали поранення. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.